привіт! Мене звати Анжеліка, я викладач англійської мови у навчальному центрі «Поліглот». Ми вже з вами говорили про різницю між американською та британською англійською у вимові та у словах. Зараз давайте поговоримо про різницю у наголосах. Наприклад, слово «гараж» буде однакове як для британської, так і для американської англійської, тільки наголос буде змінюватися. British English – це буде «garage», American English – «garage». Давайте розглянемо ще декілька таких прикладів. Наприклад, «detail» – це British English, а «detail» – це American English. «Salon» – «salon». «Weekend» – «weekend». And «address» – «address». Наприклад, «I had a perfect weekend with my friends» – це British English. «I had a perfect weekend with my friends» – це вже American English. Тепер ви знаєте, що правильно використовуєте наголос в цих словах. Просто хтось використовує американський варіант, а хтось британський. Ну, а хтось може їх чергувати. А на сьогодні це все, друзі. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».